Він голими руками гасив палаючий танк, врятував від загибелі свою бригаду, вижив після обстрілу і опинився під загрозою смерті у власному домі. Йдеться про 46-річного черкаського танкіста Володимира Пожидаєва із села Вергуни. Повернувшись зі сходу, він отримав від рідного села дяку у 1000 гривень і десятки обіцянок. У селі, у якій Володимир мешкає разом із онкохворою дружиною та недужою дитиною, на межі руйнації. Дім тримається на кількох балках, і допомогти родині героя ніхто не може. Вікторія Хамаза продовжить. Ось майор біжить. Да. Це майор, бо він родився в маю. Кіт майора Ліса та Ляшко – це талісмани, зібрані під час війни родиною Пожидаєвих. Сором'язливий Володимир та його дружина Тетяна радо зустрічають гостей. Щоправда, на дворі. Цей край вікна, тут вже край вікна, виходить. У селі 46-річного атовця все більше нагадує йому ті, які він так часто минав на сході. Майже зруйнований дах, осілі вікна та тріщини в стінах. Я вже не в змозі фізично цього зробити. Здоров'я, каже Володимир, лишив на сході. Туди потрапив у 14-му році. Сам пішов. Пішов раз не взяли, пішов другий раз не взяли, пішов третій раз, та вже надоїв. Він служив водієм танку, пройшов обстріли у Дебальцево, Майорську та Горлівці і врятував свою бригаду від масштабного вибуху, коли зайнявся танк. Деякі потікали, сказали, що зірветься, засипали руками, тому що так не висипеш. Ну, рядом ще два танки стояли, усі танки були із повним БК. Це снаряди всі були заряджені. Пожежу Володимир гасив голими руками і піском, бо вся вода навколо замерзла. Там не жертви були, там безвісті пропавші получились би, тому що там би розірвало все. Потому чоловік отримав травму і повернувся додому. І зустрічали його руїнами, каже вже дружина Тетяна. А та чоловік під першим не впав потолок. Весь будинок сімейства тримається на трьох дерев'яних балках. Величезні щілини у стінах 44-річна Тетяна навчилася маскувати спогадами. Чуть ті вистріли, і а один день то шеф дві часу позвонив, то я тебе люблю, прощай. Бо не знала, чи виберуться живим. Я за все життя, скільки за той рік, не прочитала молитв за нього. Поки чоловік був на сході, жінка вела власну війну тут, вдома. Із дитячої пенсії, своєї пенсії, купляла берці, форму, світер, шапку, бронежилети вибивали. І це все з прогресуючим онкозахворюванням та хворою дитиною на руках, пригадує Тетяна. І всі її прохання про допомогу проходили повз сільської ради. Вони знали, що чоловік воює, двоє інвалідів вдома, дитина і я. Ніхто нічого. Та зараз родина живе у постійному страху, адже будинок тремтить навіть від найменшої вібрації і може щомиті впасти. Подружжя оббило пороги сільради з проханнями бодай підсобити будівельними матеріалами. Та безуспішно. Лише тільки обіцяли. Дядюра Ірина Миколаївна, яка сказала, що учасники АТО прийшли, допомогли коштами. Ото як кудись там надо там атовці одні оті, що відмічають, тоді вони приглашають, згадують, а так ніхто нічого. Підсобити Володимиру намагалися й черкаські спілки атовців. Навіть ходили просити за товариша до тамтешніх депутатів. Вислухали. Оказується, вони знають про цю проблему. Ну, пообіщали, теж допоможуть. Ну, вже скільки время пройшло і теж поки результатів ніяких нема. За це время хата могла б вже обвалитися і було б три трупи. У Червонослобідській об'єднаній територіальній громаді кажуть і раді допомогти, та не мають чим. Адже учасників війни на сході держава забезпечила лише на паперах. Повноваження на місцях у владці формальні і не підкріплені потрібним бюджетом. Нині на обліку тут понад 100 бійців. Частина досі не мають власного житла. У нас такого бюджету, звичайно, фізично, фактично його немає. Права дали, обов'язки дали, а гроші не дали. Ну а що ми зробимо? Зараз владці планують навідатися до оселі Володимира разом із спеціальною комісією, аби документально визнати будинок непридатним для життя. Поки ж уже поставили чоловіка на квартирний облік. Та стояти в черзі він може роками. Житла немає. Тобто, коли воно з'явиться, це зараз невідомо. Нині подружжя сподівається лише на підтримку небайдужих. До осені мріє зібрати, бодай, найнеобхідніші будматеріали, аби підлатати стіни і стелю. Хоча душею обидва щохвилини на сході. Тіло вернулося додому, душа й досі там.
як гинуть друзі твої, з якими ти під обстрілами був, то це не забудеться ніколи. Вікторія Хамазат, Сергій Косенко, Віка новини.